А розділ 12. міраж на будмайданчику. За останні дні я побував у стількох неймовірних ситуаціях, що був певен, що тепер мене вже нічого не здивує. Та виявилося, що я глибоко помилявся, бо щойно на моїх очах піщаний кар'єр, на краю якого працював екскаватор, зник. Я не раз чув від своїх батьків розповіді про міражі, які вони бачили в пустелі. Але те, що я спостерігав тепер, нагадувало зображення на гігантському екрані, який раптово вимкнули. Переді мною була рівна земля, без жодної травинки. Земля мала дивний ржаво-коричневий колір, і її вкривали глибокі тріщини, ніби тут щойно прокотився страшний смерч, убивши навколо все живе. Але найгірше було те, що посеред цієї пустелі, яка враз утворилася на місці будмайданчика, сиділо потворне створіння. Мені здалося, що саме його я бачив учора під час таємного бенкету в банку, принаймні огидна синя пика з довжелезним язиком, банькачі червоні очі, довгі лапи з перетинками, і головне яскраво блакитний колір шкіри цієї почвари говорили про те, що переді мною. Один із космічних прибульців. Я спробував поворухнутися, але марно. Мене ніби обмазали липким тягучим клеєм. Я почувався, як муха, що потрапила в павутину і не може поворухнути лапкою, готуючись до того, що її ось ось жеруть. Синьопики широко роззявив пащу, і з неї вирвалися пронизливі звуки. Свист горкіт, я мимоволі замружився, вуха я затулити не міг, бо мої руки були намертво приклеєні до боків. Аж тут у моїй голові залунали слова Слухай, нікчемне створіння, ми, на відміну від вашої примітивної мови, володіємо досконалим мистецтвом передавати думки на відстані. Та отож сьогодні вночі рівно о 3.00 на вашу планету прибуває основний десант могутньої цивілізації блакитних жаб. Останньою перепоною на нашому шляху залишалося ваше таємне товариство. Досі нам не щастило захопити жодного члена ТТБ. Тепер вам кінець, ти покажеш секретну лабораторію. І після цього експерименти проводитимо лише ми над вами. Блакитна тварюка. Висолопила до вжелезного язика, на люту вхопила якусь необачну муху і з апетитом схрумала її. Як видно, наші мухи були для космічних прибульців найбільшим делікатесом, бо процес споживання сердешної комахи цілковито захопив синьопикого. Мабуть, земні комахи впливали на прибульців ще й як снодійно, бо думки потвори почали плутатися, і вона сама того не усвідомлюючи, вибовкала зайве. Підкормимо цю смачненьку планетку. Вона нам на один зуб, а залишилося тільки проникнути в їхній штаб. Ням-ням. Що може бути смачніше за мух? Тільки консервовані метелики під майонезом. Велетенська синя ропуха захропла, але я встиг підслухати останню думку перед тим, як пожирач мух остаточно відключився. Цей людський екземпляр ще не повністю приборканий. Щеплення переляку, напевно, не подіяло. Гаразд, прокинусь і вкушу його як потрібно, тоді він стане моїм рабом назавжди і зробить усе, що я звелю. Марно було чекати на допомогу, тож я почав діяти швидко і рішуче. Напруживши всі м'язи, я почав звиватись як вуш, і сантиметр за сантиметром рухатися в бік паркану, що оточував цей фальшивий будівельний майданчик. Нарешті я виповз за межі випаленого кола, порепаної землі, де продовжував хропти синьопики. Я проліз крізь дірку в паркані і опинився на гамірній вулиці, мало не потрапивши під колеса автобуса, обманув свою школу і побіг до знайомого перехрестя. Туди, декілька днів тому, я так необачно наступив на металевий люк, що виявився входом до підпільної лабораторії ТТБ. Розділ тринадцятий. Я шукаю допомоги. Повертаючись додому, Клим підбіг до люка, що не провалювався як минулого разу. Потім він почав пригадувати дорогу до старої брами, де познайомився з жуком і зайцем, але збагнув, що в пам'яті було наче проваля, ніби хтось витер цілий шматок спогадів. Через якусь мить до джури прийшла допомога з неба. Йому на плече сів велетенський метелик завбільшки з горобця. Із прив'язаною до передньої лапки залізною капсулою. У скрученому трубочкою послання почерком жука було написано терміново повертайся додому. Нічого не бійся. Інструкції отримаєш від». У цьому місці був відірваний кутик аркуша. Клим прожогом гайнув до свого будинку. Розділ 14. ПоСлання від бабусі. Удома нікого не було. Клим помітив на столі маленький предмет, подібний до комп'ютерної флешки. Але то був звичайний спортивний свисток на мотузці, із середини якого він почув голос бабусі. Климе, якщо ти зараз чуєш моє послання, значить мене захопили синьомордики. Не хвилюйся, зроби все точно так, як я тобі скажу. Бабуся наказала з дна квіткового горшика дістати ключ, відчинити ним жовтий автомобіль, що стоїть у дворі під грушею, сісти за кермо і отримати подальші інструкції. Жовтим автомобілем виявився Запорожець, хоча клим розраховував щонайменше на Мерседес.